Здравствуйте! Мы с вами в самой крышесносной на планете стране. Иначе говоря, в стране, которая сносит крышу. В хорошем смысле этого слова. Оставайтесь с нами, и вместе мы будем выворачивать наизнанку Индию. Індія – держава Південної Азії, що знаходиться на півострові Індостан. Парламентська республіка – друга за кількістю населення країна на планеті – 1 мільярд 200 мільйонів чоловік. Майже 200 років Індія була британською колонією, незалежною стала у 1947 році. Наперекір стереотипам, Індія – небідна країна. Торік у рейтингу найзаможніших країн світу вона посіла 9-те місце, випередив Швейцарію, яка замикає десятку лідерів. Індія – єдина країна планети, де мешкає найбільше національностей. Також одна з найбільш густонаселених країн. Індуїзм, який сповідують більше 80% населення, мирно співіснує з іншими релігіями – буддизмом, ісламом, джайнізмом, сикхізмом та християнством. В країні тисячі каст, які створюють ієрархічну систему. Велика кількість мов, за деякими даними, їх у країні тисячі. Серед них 21 офіційна мова плюс державні мови – хінді та англійська. В Індії існують абсолютно різні кліматичні умови – від вічної мерзлоти на Гімалайському високогір'ї до спекотних тропіків на півдні країни. Сьогодні в програмі один із найгустонаселених городів планети – індійська столиця – Делі.